При активному таненні снігу на середніх і малих річках підтоплення може залежати від багатьох факторів. Зокрема, від додаткового підпору води через захаращені зрусли річок, залпових скидів з водосховищ та проривів дамб. Найбільші збитки паводок приносить в басейні річки Дністер, а це Монастириський, Заліщицький, Бучацький та Борщівський райони. Та Кременецький і Збаразький райони в басейні річки Горинь. Внаслідок повені дощових паводків на території області в зону затоплення загальною площею біля 30 тисяч гектар може потрапити населення понад 50 населених пунктів із населенням 3,5 тисячі чоловік. Все населення на час проходження паводку чи повені евакуйовується в межах населених пунктів. Проблема в тому, що майже всі гідротехнічні споруди і дамби водосховищ потребують ремонту, а організація очистки водовідведення, меліоративних каналів і русел річок для забезпечення пропускної спроможності на низькому рівні. Служби цивільного захисту та місцеве населення до робіт залучаються неактивно. Та попри це в обласному гідрометеоцентрі та управлінні водних ресурсів запевняють, протистояти можливим паводкам та підтопленням готові. Спеціалістами центру та гідрографами станції Чортків надаються консультації зацікавленим службам. Засоби вимірювальної техніки пройшли у 2012 році повірку згідно затверджених графіків в держстандартах. В жовтні та грудні 2012 року проведені інструктажі з охорони праці та техніки безпеки при виконанні гідрологічних робіт на водних об'єктах з гідрометспостерігачами. Веслові човни пройшли та холя знаходяться в робочому стані. Всі гідрологічні пости оснащені мобільними телефонами, що при необхідності дозволяє безпосередньо спілкуватися зі спостерігачами постів. Міжрайонне управління водного господарства облводресурсів створено аварійні бригади, які укомплектовані всім необхідним. На даний час є аварійний запас матеріалів на суму 250 тисяч гривень. Постійно діє система спостереження на водогосподарських об'єктах. Проводяться заходи по дотриманню режимів роботи водогосподарських систем. Не від річок ми завжди отримуємо повінь, а від без нашої, без господарності і то, що мусор складається, накопичується. І ця талий замерзлий сніг, він створює греблі, дамби, міні-дамби, греблі, які приводять до підтоплення. Я звертаю на це увагу. На засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки затвердили склад оперативного штабу з координації дій з проведення заходів та мінімізації можливих негативних наслідків, пов'язаних із пропуском льодоходу, підтоплень та паводків у 2013 році.